Немає, немає належного рівня комунікації між владою. Як доки влада буде працювати виключно в одному напрямку, от це все одно, що я приходив на пари до студентів і казав, що всі, хто зі мною не погоджується, вони просто зразу отримують два. Посмотрите, Евгений, а почему так, с вашей точки зрения, случилось? Ведь все-таки Порошенко пришел с Майдана, Яценюк пришел с Майдана. Почему люди, которых привел Майдан, и которые были, ну, мне кажется, достаточно открытые, вот почему вдруг этот, знаете, вот брак или как это, да, вот куда пропала эта коммуникация? Почему? Эти же люди говорили с людьми? Ну, на Майдане теж ця комунікація була далеко не досконала. Я, да, вот это тому, правильное замечание. Ну, хорошо. Люди, которых окружают, у нас на сьогоднішній момент є завищене очікування дива. Тобто ми в суспільстві є завищене очікування от поєднання. Серйозно? З одного боку очікування дива, що вийде Порошенко, чи Яценюк, чи Тимошенко, майне чарівною паличкою, і ми почнемо жити зразу, ну там, як в Польщі, чи як в Словаччині. Ну, чому ви так думаєте? Мені кажуть, у нас взагалі общество вже давно ні в яку чудо не вірить. Тому це одна складова. А з іншого боку є величезна недовіра до влади, до тих людей, які там опинилися. І тому будь-які маніпуляції, наприклад, з законом про вибори. От якщо Верховна Рада ризикне зробити вибори мерів великих міст в один тур, то я, наприклад, не можу гарантувати, що не будуть палати шини під цим. Ну, просто це тоді і Кличко, і Садовий, і Кернес, і багато інших достатньо популярних мерів, які говорять, що тобто ми всіх переможемо однією правою, однією лівою. Вони просто розпишуться у власному боягузтві. У тому, що вони просто бояться втратити свою посаду. У нас немає культури відставки, розумієте? В усьому цивілізованому світі голова СБУ, який був призначений президентом, голова спецслужб, якому президент каже, ну, ти щось не те робиш, і він пише заяву про відставку, йде в відставку, а потім з'являються валізи з компроматом, там, откровення, вікілікси і інші речі. У нас же людина чіпляється, у нас тільки Зорян Шкіряк пішов у відставку, і то після того, як він сказав, я це узгоджу з Аваковим і з Яценюком. Ну, там временно був назначен, скільки він там пап був. Ні, я кажу про культуру. У нас немає цієї культури. У нас людина, якщо вона потрапляє на владний Олімп, вона там намагається пустити коріння.